Порядок проведення оперативної перевірки апарата на стисненому повітрі з підпором повітря. Оперативна перевірка виконується газодимозахисником перед кожним включенням апарату. Як правило, проводиться поблизу постав безпеки перед входом ланки ГДЗС у задимлене або загазоване середовище та повинно тривати не більше одної хвилини. За командою командира ланки в апарати «Включись» газодимозахисник виконує. Пункт 1. Зовнішній огляд маски. Перевіряє маску на наявність ушкоджень захисного скла, з'єднуваного елементу та пасків. Пункт 2. Перевірка герметичності маски та апарата при розрідженні. Газодимозахисник знімає з голови каску і кладе на землю, відтягує підкастик на шию, одягає маску, затягує паски, закривши роз'єм долоною, пробує зробити вдих. Якщо протягом 2-3 секунд не відчувається підсмоктування повітря, маска вважається герметичною. Після цього газодимозахисник одягає підкастник поверх маски і захисну каску на голову. Приєднує легеневий автомат. При закритому вентилі балона робить вдих, за домової подихи робить наступний вдих. Якщо при цьому виникає великий опір, що не дає зробити подальший вдих і не знижується впродовж 2-3 секунд, апарат вважається герметичним при розрідженні. Пункт 3. Перевірка станості вогнем автомату та клапану видиху в роботі. Не знімаючи маски з обличчя, газодимозахисник повністю відкриває запірний вентиль балону, що робить 2-3 глибокі вдихи і видихи. Опір при вдиху і видиху відчуватися не повинен. Пункт 4. Перевірка тиску повітря в балоні. Газодимозахисник дивиться на манометр, запам'ятовує тиск балонів. Після виконання оперативної перевірки газодимозахисник доповідає командиру ланки. Контракт роботи готовий. Тиск 300. Результати оперативної перевірки ніде не обліковуються, окрім реєстрації тиску повітря в апараті при включенні у журналі обліку роботи ланки ДЗС.